Частина дворів Луцька в мікрорайоні Балки нині не в найкращому стані. Ба більше, востаннє їх ремонтували півстоліття тому, або й взагалі не ремонтували, кажуть старожили. На дорогах тут вже більше ям, ніж асфальту. Дитмайданчиків фактично немає, а те, що є, аварійне. Пішохідні доріжки також в дефіциті. Замість них витоптані стежки, які в дощ перетворюються в болото. Колясочкою взагалі нереально їхати. Треба тако кружляти, минати. Ми живемо в тому будинку, у нас там немає гойдалки для діток, тільки гірочка. А загалом хотілося б квітів якихось, дерев. Єдине побажання – це щоб зробили вже нарешті дороги, бо я вже тут живу вже майже 20 років. Вже скоро буде 20 років вже, звичайно. Хотілося б, щоб майданчик був для дітей, бо дуже багато дітей. У мене самого сестра є, молодша, на 10 років молодша. Їй немає де гуляти. Місцеві кажуть, що не раз звертались за допомогою і нарешті їх почули. Прибудинкові території на Відродження 5, Митрополита Шептицького 32 і 34, Декабристів 29 і 31 відремонтують. Планують повністю замінити асфальт та тротуари, розширити паркувальні зони, встановити LED-освітлення, облаштувати ігрові території для дітей та відокремлені зони для смітників. Вчора була перша зустріч з мешканцями. На протязі реалізації проєкту ми там будемо ще не один раз, щоб були враховані всі ті зауваження, які були прописані і виписані мешканцями, які зараз збирають ті всі побажання, щоб були пониження для доступності, щоб були гарно викорчені дерева, ті, що будуть заважати зараз, а там таких дерев аварійних є трохи. Капітальний ремонт прибудинкових територій розпочнуть вже незабаром, як тільки мешканці узгодять усі свої побажання щодо дворів.